в місцевих органах влади. Але в цей же час постає серйозне питання безпеки державних інформаційних ресурсів і критичної національної критичної інфраструктури, про яке зазначали наші колеги. І, до речі, це питання сьогодні на порядку денному РНБО, оскільки останні події в енергетичному секторі України, які повністю співпадають з подіями, які відбуваються в Сполучених Штатах, Ізраїлю та інших країнах, щодо агресії з боку Російської Федерації, мають місце. І ми маємо дати належну відсіч кіберагресору. Останнє, четверте. Це розвиток ІКТ в Україні. Галузі. 2015 рік був досить вдалим для... Дмитро Анатолійович, скільки ще орієнтовно? 2 хвилини. Добре, 2 хвилини. 2015 рік був досить вдалим для української ІКТ-галузі. Ми провели прозорий тендер по 3G, запустили технологію в понад 300 містах України і отримали в державний бюджет 11 мільярдів гривень. Snapchat купив Luxury за 150 мільйонів доларів. Фонд Сороса купив долю в циклу. Horizon купив долю в Розетці. IBRR купив долю в Deposit Photos. Oracle купив Maximizer. Ericsson відкриває центр досліджень в Україні. Augmented Pixels отримав інвестиції від каліфорнійських венчурних фондів. Yale купила Uscan, Mobify купили Yapi. На початку січня цього року в Лас-Вегасі на виставці електроніки CES були представлені 7 українських стартапів. Кліки, Ajax System, Lintegra – все це історію успіху 2015 року в країні, яке веде війну за свою незалежність і протистоїть агресії Російської Федерації. І це важливо, тому що ІКТ або інформаційні комунікаційні технології, інновації – це те, що створить економічне зростання України. Я повністю підтримую голову комітету, пана Данченка, з тим, що ми повинні максимізувати зростання доходів цієї галузі в Україні, і ми повинні створити умови розвитку, а не сприяння імміграції найкращих українських талантів. І зупинити практику перевищень повноважень органами при веденні перевірок IT-компанії. Отже, підсумовую. Перше – зміни в освітньому процесі. Друге – ефективне законодавство. Третє – фокус на працюючі продукти і інновації в державних органах. Четверте – створення сприятливих умов для розвитку сектору ІКТ в Україні. Наприкінці хочу зазначити, тому що я про це говорю вже багато років, що нам варто створити посаду з повноваженнями міністра або віце-прем'єра, який стане єдиною точкою прийняття рішень щодо впровадження новітніх технологій та розвитку галузі сучасних технологій і комунікацій в Україні. Дякую. Дякую. До виступу запрошується директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради Романенко Володимир Борисович. Будь ласка. Доброго дня. Вінницька міська рада вже 10 років працює в напрямку реалізації рішень в сфері інформатизації процесів, впровадження інструментів електронного врядування для підвищення ефективності системи муніципального управління та формування відкритості та прозорості. Наші зусилля спрямовані на урахування потреб громадян, спрощення процедур отримання послуг, зростання доступності інформації, створення якісного зворотнього зв'язку. І забезперечно, на сьогоднішній день нам вдалося досягти вагомих результатів. Наш досвід активно вивчають велика кількість міст України. Зокрема, було здійснено більше 15 навчальних візитів з міста Львову. Сьогодні у Вінниці побудована розвинена інфраструктура. Постійно розширюється мультисервісна мережа, якою об'єднані всі підрозділи міської ради, велика кількість комунальних підприємств. Створено муніципальну хмару. Розвивається система «Безпечне місто», до якої підключено камери відеоспостереження та інші пристрої. Триває реконструкція автоматизованої системи керування дорожнім рухом. Будується ситуаційний центр для управління, контролю та моніторингу ситуації. У місті працює центр надання адмінпослуг «Прозорий офіс», 3 його територіальних відділення та 6 відділень для обслуговування з питань житлово-комунального господарства. Робота «Прозорого офісу» орієнтована на задоволення потреб клієнта. В великій мірі це досягається завдяки чіткій роботі його інформаційних технологій, серед яких автоматизована реєстраційно-облікова система, електронна система управління чергою, система оцінки якості обслуговування, система інформування про стан розгляду, інформаційні термінали. Сайт «Прозорого офісу» iGov.ua з електронними сервісами та послугами для громадян, онлайн-чат з питань надання адмінпослуг, персональний кабінет, де можна записатись до електронної черги та отримати 25 адмінпослуг.
Впроваджено реєстр територіальної громади, який забезпечує реєстрацію місця проживання та облік мешканців за автоматизацією цих процедур. Наше важливе досягнення – сучасне інформаційне середовище муніципалітету, засоби спільної роботи та комунікацій, поштова система, комунікатор, внутрішній портал забезпечують оперативний обмін повідомленнями та документами, аудіо- та відеозв'язок, планування задач, збереження всіх документів, роботу електронних сервісів. Розроблено велику кількість баз даних та засобів автоматизації бізнес-процесів. З 2011 року у виконавчих органах діє система електронного документообігу. Доручення, розпорядження, погодження, завдання в електронному вигляді автоматично розсилається виконавцям. Проводиться контроль за їх виконанням. В системі працюють понад 1000 користувачів. Опрацьовано біля 3 мільйонів документів. Тут також реєструється звернення громадян за призначенням державних соціальних допомог, в тому числі житлової субсидії. Для призначення субсидій ми використовуємо нову систему на базі сучасної ERP-системи платформи української розробки IT Enterprise. Для забезпечення відкритості діяльності органів влади та залучення громадян до розвитку міста оновлюється офіційний сайт міської ради. На сайті створено такі електронні сервіси: петиції та звернення громадян, відкритий бюджет, державні закупівлі, гуртки, секції, реєстрація до дитячого садочку, калькулятори субсидій, податків та багато інших. Офіційний сайт має групу тематичних підсайтів з інформаціями та електронними сервісами. Сайт відділу оперативного реагування, сайт підтримки учасників АТО з можливістю звернутися до влади та електронним сервісом перегляду черги отримання земельної ділянки. Сайт пам'яті загиблих під час АТО та в Революції Гідності наших патріотів-земляків, герої не вмирають. Сайт інституцій громадянського суспільства, сайт бюджет громадських ініціатив для реалізації вінничанами власних проєктів розвитку міста, партиційний бюджет. Впроваджено геоінформаційну систему міста, на базі якої створено електронні сервіси, мапа звернення громадян, знайти свій маршрут, мапа коштів міської громади та інші. Триває інформатизація різних галузей міста, автоматизується підприємство житлово-комунального господарства. В усіх медичних закладах первинного рівня впроваджено електронну карточку пацієнта «Доктор Елекс». Реалізуються проекти впровадження автоматизованої системи збору оплати за проїзд в громадському транспорті за допомогою смарт-карт та системи автоматичного визначення місця знаходження комунальних транспортних засобів. Проводяться заходи по оприлюдненню наборів даних виконавчих органів у формі відкритих даних. Наше місто перше з органів місцевої влади, яке опублікувало їх на єдиному державному порталі. У той же час існують питання, які дещо ускладнюють процес розвитку електронного управління. По-перше, це відсутність на даний час можливості використовувати єдиного унікального ідентифікатора особи. Тягне за собою відсутність можливості ефективного автоматичного надання послуг. Ми пропонуємо створити загальнодержавну систему електронної ідентифікації та бачимо кроки в цьому напрямку. Перше – це видача податкового номеру кожній особі при народженні або при реєстрації в міграційній службі і право місцевих органів їх використовувати в своїх цілях. Внесення державного ідентифікатора та електронного цифрового підпису у всі нові документи, пов'язані з особою. В разі відмови від унікального ідентифікатора... Будь ласка, 30 секунд, завершити. У разі відмови від унікального ідентифікатора громадянин має сам збирати всі необхідні довідки, а не орган замість нього. Також пропонуємо прискорити роботу по електронному обміну інформації з державними органами. Дякую за увагу. Дякую. До виступу запрошується керівник Центру теоретико-правових проблем інформаційної сфери Науково-дослідного інституту інформатики і права Баранов Олександр Андрійович. Будь ласка. Доброго дня, уважаемые председательствующие, депутаты, присутствующие. Современная правовая наука выдвигает определенные требования к законодательству, в том числе и в сфере ИКТ. Прежде всего, первое. Право и правовые нормы предназначены для того, чтобы защищать права и интересы субъектов и избегать конфликтов в общественных отношениях. Второе. При введении любого режима регулирования в любом секторе необходимо, чтобы правовые механизмы были такими, чтобы они минимизировали административные, финансовые, организационные и другие барьеры преследования любой деятельности. Законы должны реализовывать принцип презумпции невиновности предпринимательской деятельности. Подчеркиваю, презумпцию невиновности предпринимательской деятельности. И четвертое, все законы должны исповедовать технологическую нейтральность.
Можно ли сказать, что наше законодательство сегодня следует этим принципам? Минимизации конфликтов, защиты прав собственности, а если есть регулирование, то только необходимое и низкобарьерное. В отношении нашего законодательства можно сказать нет, нет и нет. Мы имеем достаточно большой пример создания конфликтных зон как новым законодательством, так и проектами законов. Это, например, законопроекты о поддержке кино, защите интеллектуальной собственности, о ренте за использование частотного ресурса, о чем говорил депутат Данченко недавно. Это законы о налогообложении и компании ИКТ-сектора и так далее. И кроме того, лицензии, разрешения, предварительные процедуры, обыски и изъятия средств производства ИКТ-компаний, блокирование деятельности, снижение темпа освоения инвестиций и многое-многое другое. Это, несомненно, увеличит и транзакционные издержки ведения деятельности и уменьшает привлекательность бизнеса. Уважаемые коллеги, право и законодательство – это не вещь в себе, это не отдельный феномен. На самом деле правовая система – это воплощение через юридическую лексику и стилистику, через законодательство модели общества, которую мы с вами формируем сегодня. Как мы сформировали, такое будет законодательство. Иными словами, законы отражают наше видение, стратегии, тактики развития того или иного сегмента нашей общественной жизни и в целом государства. В качестве примеров. Электронное правительство, электронные услуги. 7-8 лет мы возимся с этой проблемой. Сегодня, благодаря энтузиазму десятка, а может быть даже сотен волонтеров, делаются отдельные фрагменты. Низкий им поклон за это. На самом деле, откровенно скажу, как человек, много лет посвятивший этой проблематике, низкий поклон. Но этот труд оказался и оказывается малоэффективен, потому что это не сжатый кулак, это растопыренные пальцы. Почему растопыренные пальцы? Где в государстве целостное на уровне всего государства видение модели электронного урядования, предоставления электронных административных услуг? Кто в государстве определил модель, которая в необходимой пропорции объединила бы полномочия и ответственность государственных органов вместе с инновационными возможностями бизнеса и волонтеров? Никто не определил. А будет правильная модель, будет правильное законодательство и будут успехи. Система взаимодействия электронных информационных ресурсов. Взаимодействие электронных информационных ресурсов. Та же история. Неправильная идея, неправильная модель. 3-4 законопроекта на протяжении этих лет непроходных. Не идет тема. 6 лет коту под хвост. Опишите правильную модель функционального взаимодействия органов власти с бизнесом, с другими структурами, и все пойдет, и закон пойдет, и эффект будет. И таких примеров можно привести множество. ИКТ в медицине, в образовании, в сельском хозяйстве, облачные технологии, информационная и кибербезопасность. Нужны модели. А есть ли положительные или хотя бы немножко положительные примеры? Передо мной докладчики говорили, я с ними абсолютно согласен. Проект «Прозора» и многие другие. На пороге четвертая технологическая революция. Одним из фундаментальных ее составных является интернет вещей. Через несколько лет, 10-15 лет, искусственный интеллект, ИКТ, интернет, особые устройства будут делать нам услуги и работы. Это принесет много правовых проблем. Но вместе с тем это требование к системе образования. Шимкин здесь говорил о системе образования, но он с одной стороны, с точки зрения ИКТ, сказал. На самом деле система образования сегодня должна быть реформирована и не косметическая. 30 секунд, будь ласка, завершите. Закон о образовании, а фундаментально, кардинально и содержательно. Система образования должна давать мировоззренческие знания, базовые человеческие навыки, навыки творческому труду, к инновационному мышлению, к самостоятельному образованию и поиску знаний. Давая конкурентные преимущества нашим выпускникам, мы создадим условия для конкурентоспособности всей нашей страны. Что делать? Ребята, надо собирать интеллект, надо собирать специалистов, представителей бизнеса. Зачастую это все в одном лице. И делать. Дякую вам. До виступу запрошується виконавчий директор Української асоціації венчурного капіталу та прямих інвестицій
Мирило Яніка. Будь ласка. Доброго дня. Велике дякую за запрошення. І сьогодні хотіла би розповісти про електронні послуги. І якраз по електронній ідентифікації, яка є важлива частина електронних послуг. Тобто, міркою, головна роль держави – це обслуговування своїх громадян. На обслуговування – це вже послуги, не тільки адміністративні, але й електронні. Як саме зручніше, ефективніше та простіше для людей. Сьогодні у нас ситуація, де Україна в рейтингу світовому по електронному урядуванню дуже-дуже низька по електронним послугам, бо їх якби і немає. Без ідентифікації людини немає електронних послуг. Може бути сервіси, можна записатись в чергу, але поки нема можливості технології ідентифікації авторизації людини, неможливо надавати повноцінні послуги. Ми пілотували вже Bank ID у Львові, Mobile ID, і це, скажімо так, поки пілот, який показує, що можливо надавати послуги через технологію ідентифікації банків і мобільних операторів. Bank ID – це можливість через інтернет-банк замовляти деякі послуги. Mobile ID – через мобільні телефони. Ця технологія, наприклад, працює в Естонії Mobile ID з 98-го року, Bank ID з 98-го і Mobile ID з 2007-го року. Це є стандарти європейські, по яким вони працюють. І сьогодні подали законопроект, який 2544, про електронні довірчі послуги, де урегулюється, пропозиція урегулювати українську ідентифікацію, авторизацію по принципу європейських стандартів. Тобто, що можна, як держава вирішить регулювати ідентифікацію людини. Це прописано на європейському EIDAS, і я міркую, що електронні послуги і є ключове слово, як ми просто не будемо розповідати, як ми боремося з корупцією, але це є можливість автоматизувати процеси, що не було б людей, які мають вплив на ці процеси. І Прозоро також добрий приклад цього, що буде, якщо автоматизувати і відключати чиновників і їх можливість впливу. Також це ефективність. В сенсі електронні послуги – це електронна цифрова підпись. Електронна цифрова підпись – це економія і часу, і грошей. Наприклад, знову Естонії. Естонія економить приблизно процент із ВВП на просто використання цифрової підписи. Це повищує ефективність. Так що я попросила би Верховну Раду прийняти законопроект 2544А, що є довірчі послуги електронні по принципу EIDAS, європейських стандартів. Це Національному агентству електронного урядування регулювати питання Bank ID разом з Національним банком, який вже працює над цим, і дякую, активно працює над цим. Також Міністерство юстиції допомогти урегулювати, створити стандарти Mobile ID разом з агентством, бо я міркую, це дуже важливо і дуже можливо зробити. І по цьому законопроекту також прописати стандарти мобільних послуг і Bank ID. Стандарти, які вже є в Європі, які вже прописані, це, скажімо, дуже простий крок євроінтеграції, якщо прийняти за основу, наприклад, еліптичні криви чи RSA, яке вже давно працює і що не треба довго придумувати. Це означає, що це була б і економія для операторів, що не треба подвійний стандарт. Сьогодні, наприклад, для створення Mobile ID треба і ГОСТ, і міжнародний стандарт. Але це означає, що це дублює кошти, дублює технологію. Чому не просто піти в Європу і сказати, що будемо жити по європейським стандартам? Це по інвестиціям корисніше, це і прозоріше, і зрозуміліше. Якщо йдемо в Європу, то йдемо. Тому прошу підтримати ці пропозиції за основу в цілому. Дякую. Дякую вам. До виступу запрошується співробітник представництва Європейського Союзу в Україні Танга Танела. Будь ласка. Я буду говорити англійською. Шановні заступник керівника парламенту, члени парламенту, представники бізнесу, асоціації громадянського суспільства. Для мене честь сьогодні бути серед вас і обговорити складнощі України
в прийнятті та вирішенні проблем інформаційного суспільства. Це технічне питання, здається, на початку, але дискусія показує, що це дуже політичне питання, бо формування інформаційного суспільства направлене на інтереси людей, відкрите для всіх, для саморозвернення, щоб кожна людина могла створювати і накопичувати інформацію, і це ознака сучасного суспільства. У вас є навушники, ви їх можете знайти на кожному вашому робочому місці. У вас є, так просто. Доповідач говорить англійською мовою, але кожен з вас може почути переклад, кому є необхідність, взявши навушники і просто використовуючи їх в робочому порядку. Дякую. Вибачте, будь ласка. Я продовжу там, де зупинився, так? Добре. Інформаційно-комунікаційні технології – це не специфічний сектор, це зараз фундамент всієї сучасної інформаційно-економічної системи. Це ознака динамічно розвиваючихся країн. І я хотів би підкреслити 5 пунктів, про які я говорив, і колеги вже говорили до цього. Перше, по законодавству є цілий ряд законопроєктів, які треба прийняти тут в Україні для того, щоб закласти фундамент інформаційного суспільства. Дуже багато країн підтримують спрямування України в Євросоюз через угоду про асоціацію, але суть тут не тільки обов'язки по угоді по асоціації. Ми хочемо створити конкурентний ринок телекомунікацій, прозорий, ефективний, який буде функціонувати незалежно, а також незалежні регулятори, щоб всі гравці не були під дискримінацією, а також підняття рівня національних ресурсів для всіх громадян України. В цих законодавствах України, які будуть гармонізуватися до Євросоюзу, будуть долатися бар'єри, які в Україні зараз є, і тоді відкриється набагато більший ринок для України, ніж в Україні зараз є. Це також заохотить іноземні інвестиції в сектор інформаційних технологій. Неможливо створити інформаційне суспільство без хребта телекомунікацій. Я сподіваюся, що віцепрезидент Єврокомісії, який сказав, що треба постійно вкладати інвестиції, а також інновацію і уяву в розвиток технологій. І саме це шлях вперед для того, щоб триматися на рівні цифрового світу і давати людям найкращі і дешеві послуги для людей і для бізнесу. Не потрібно говорити, що доступ до таких послуг є частиною договору асоціації між Україною та ЄС. І вони зголосилися обидві сторони про те, щоб посилювати, поглиблювати свої співпраці в галузі інформаційних технологій, комунікацій і просувати виконання різних проєктів для того, щоб вести дослідження з метою досягнення інновацій у певний період рівень. Крім того, нарощування довіри також є ключовим моментом. Йдеться про питання кібербезпеки і захисту. Крім того, маємо забезпечити, що всі клієнти, всі користувачі мають доступ до придбання в режимі онлайн. Крім того, якщо ми говоримо про таку від безпеки, Україна дуже добре знає, як ніхто інший, що безумовно, ті інциденти, ті випадки, які трапляються зараз на сьогодні, вони все більше збільшують свої числі. І безумовно, необхідно, щоб урядова функція була, а серед інших було також запровадження всіх глибших інформаційних технологій, створення залученої мережі, маємо забезпечити довіру з боку суспільства до функціонування такої системи. Крім того, систематичний підхід до забезпечення необхідних заходів стосовно кібербезпеки, так ж дуже важливо. Не треба забувати про те, про приватно-державне партнерство, яке має створити необхідні умови і інфраструктури для підтримки енергетичного сектору.
електротранспорту і інших галузей. Необхідно робити інвестиції у галузь освіти і підготовки фахівців для того, щоб підвищувати рівень їх знань. Четверте, українські нові структури мають забезпечити, що у громадян є необхідні навички для того, щоб працювати належним чином, для того, щоб робити все для того, щоб Україна наблизилась до світового хабу. І якщо все буде взяти до уваги, то закон про розвиток інформаційного простору має полегшити безумовне функціонування усіх причетних до цієї галузі. І кінець кінцем хочу сказати і підкреслити, що важливість прав людини у часи, коли переживаємо тяжкі часи, що йдеться про розвиток інформаційних технологій, і коли ми можемо захищати права людини в режимі онлайн, це питання стає найбільш нагальним, як ніколи раніше. І це, безумовно, пов'язане з захистом прав і дітей, і жінок. Я хочу сказати, що договір, до якого було дуже багато фахівців з боку України. Хочу сказати, що ці країни дуже великий потенціал у розвитку інформаційних технологій, комунікацій і зв'язку. І якщо йдеться про рівень обізнаності і освіченості, то він один із найбільш високих у світі. На цьому маю закінчувати. Дякую вам. До виступу запрошується голова правління Інтернет-асоціації України Фадієнко Олександр Павлович. Будь ласка. Шановний головуючий, шановні учасники слухань. Вся Україна приречено спостерігає, як уряд бере нові кредити, щоб віддати старі, як занепадає економіка, як біднішують люди. І всі чекають, що ось-ось лідери країни знайдуть формулу виходу з цього піке, і в нашій державі з'явиться галузь, яка дасть поштовх решті сегментів економіки. Як свого часу туризм оживив економіку Єгипту, як електроніка та автобудування зробили з відсталу Японію надпотужну країну світу, як Сінгапур побудував свій успіх на викорінення корупції і створення умов для інвесторів, перетворившись з бідного рибацького села на фінансовий і торгівельний центр Азійсько-Тихоокеанського регіону. Якщо існує формула нашого успіху, то вона передбачає пошук перспективної міжнародної ніші, де Україна може посісти провідні позиції з одночасною опорою на галузі, які вже є досить розвинутими. Треба лише докласти додаткових зусиль, щоб вони запрацювали ефективніше, надати їм імпульс для нового ривку, щоб вони як локомотив потягли за собою інші галузі економіки. Однією з таких галузей є галузь інформаційно-телекомунікаційних технологій. Бо саме інформаційні технології, їх застосування і розвиток дають конкурентні переваги у всіх без перевищення інших галузях, будь-то виробництво, торгівля, сфера обслуговування, медицина та освіта. Від вас, шановні парламентарі, залежить, чи будуть наші здобутки у сфері ІКТ помножені на нуль, недбалістю та небажанням займатися цією галузі, або все ж таки ми зможемо вирватися вперед. І НАУ, Інтернет-асоціація України, яку я тут представляю, вже понад 15 років плідно працює над створенням цивілізованих правил гри на ринку ІКТ та рівних можливостей для всіх його учасників з захистом середнього, малого, а інколи і великого бізнесу у галузі телекомунікацій. І сьогодні ми пропонуємо цілу низку напрацьованих пропозицій, рекомендацій та безпосередньо проєктів документів розгляду і прийняття в українському парламенті. Ми передаємо їх до Комітету Верховної Ради з інформатизації та зв'язку і сподіваємося на розгляд і прийняття у парламенті більшості цих пропозицій якнаймога швидше. Тезисно хочу звернути вашу увагу на деякі, на наш погляд, дуже важливі речі. Генасамблеєю ООН прийнято ряд рішень щодо права громадян на вільний доступ до інтернету. З метою конституційного забезпечення цього права для громадян України ми пропонуємо в рамках конституційного процесу, який саме зараз відбувається, додати до статті 34 Конституції України фразу «Доступ до засобів масової комунікації, в тому числі інтернет, не може бути обмежений державою». Закріплення цього права в Конституції стане застереженням від порушень права громадян на вільний доступ до інтернету. Адже вся наша робота з розвитку галузі телекомунікацій, забезпечення безперешкодного функціонування телекомунікаційних мереж, протидія монополізму в цьому сегменті, боротьба з зарегульованістю і адміністративним тиском на операторів присвячена фактично головній цілі – забезпечити вільний доступ до інтернету громадян задля розвитку демократії і економіки в країні. Друге питання. Інфраструктура телекомунікацій
база розвитку всього інформаційного простору України. Тому усунення завад у доступі до інфраструктури телекомунікацій та її використання – одна з найважливіших складових реформ у галузі ІКТ. На жаль, значна частина цих напрацьованих пропозицій не реалізована. Реформа в галузі ІКТ в частині доступу та використання інфраструктури телекомунікацій гальмується, а іноді і скасована. Гальмування нагальних реформ галузі, ігнорування потреб суб'єктів господарювання уже призвело до припинення росту проникнення інтернету в Україні, яке спостерігалось впродовж всіх років після появи інтернету. То чи буде галузь розвиватися нормально в умовах концентрації в руках монополістів всіх інфраструктурних ресурсів? Відповідь очевидна – ні. Тому серед наших пропозицій також подаємо перелік рекомендацій щодо врегулювання проблеми доступу до інфраструктури, об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики для розвитку телекомунікаційних мереж, підвищення ефективності регулювання використання радіочастотного ресурсу України. Треба розуміти, що радіочастотний ресурс – це є обмежений ресурс. Саме завдяки радіотехнологіям оператори мають можливість швидко будувати канали зв'язку, впроваджувати нові технології та надавати доступ до мережі інтернет. Як у віддалені куточки нашої держави, так і взагалі. У подальшому, будуючи наземну інфраструктуру до цих віддалених куточків. Але й досі таке питання, як ефективне використання радіочастотного ресурсу, залишається неврегульованим. Одна хвилина. А відсоток нелегально працюючих операторів перевищує кількість легальних операторів. Чи має приватний бізнес виконувати обов'язки правоохоронних органів щодо відслідкування додержання норм законодавства іншими громадянами? Думаю, всі погодяться, що це нелогічно. Чому ж тоді парламент можливо прийняття подібних законопроєктів? Я маю на увазі законопроєкт 3081-д про державну підтримку кінематографії в Україні, що містить юридичні конструкції та механізми захисту порушених авторських прав та права інтелектуальної власності, які не відповідають міжнародним договорам, а просто прикладають на провайдери функцію правоохоронців, що суперечить... Будь ласка, 30 секунд завершити. Так, що суперечить здравому глузду, а блокування інтернету без рішень суду має місце лише в тоталітарних суспільствах, дерегуляція ринку. Ще одне пріоритетне питання, вирішення якого дозволить значно полегшити ведення бізнесу в галузі. Для всіх сегментів ринку телекомунікацій, де немає монополізму та використання обмежених ресурсів, необхідне найширше впровадження саморегуляторних механізмів для цих сегментів, як це є в європейських країнах. Чи будуть іноземні інвестори розглядати серйозне питання відкриття? Я зараз вам дам ще 30 секунд, але я звернусь до всіх учасників парламентських слухань. Коли ви затягуєте виступ, це означає не тільки те, що ви довше виступаєте, це означає, що ви забираєте час в когось з наступних виступаючих. Це є неповага до тих людей, які зараз в залі очікують і мають пропозиції, і мають свої думки висловити з трибуни Верховної Ради України. Тому я хочу і надалі звернутися до всіх виступаючих. Є 5 хвилин, я взагалі буду пропонувати потім, якщо ми побачимо, що ми повністю виходимо з регламенту, скорочувати до 3 хвилин. Але дуже важливо, що ви змогли сформувати свої думки в час, відведений регламенту. Інакше просто всі виступаючі не зможуть виступити. Я даю вам ще 30 секунд і звертаюся до всіх наступних виступаючих. Будь ласка, 30 секунд. Чи будуть іноземні інвестори розглядати серйозне питання відкриття бізнесу в Україні, коли майже щотижня відбувається обшук IT-компаній, вилучення комп'ютерної техніки, серверів, паралізуючи роботу багатокористувацької платформи користувачів цих IT-компаній? Цьому потрібно покласти край. Інтернет-асоціація України підготувала тексти поправок як в Кримінально-процесуальний кодекс, так і в Кримінальний кодекс України, щоб захистити як інвесторів, так і провайдерів, та у подальшому забезпечити гарантування права громадян на вільний доступ до інтернету. Ігнорування пропозицій профільних асоціацій і учасників ІКТ-ринку викликало... Дякую вам. Шановні колеги, зараз ми включимо відеозвернення депутата Європейського парламенту, члена делегації Європейський Союз Україна Боні Міхаїла. І я прошу наші технічні служби включити його відеозвернення як виступ. Будь ласка.
Поважні члени парламенту, колеги і друзі, дуже дякую вам за ваше запрошення. Приєднався до вас під час прослухання питань, які стосуються ІКТ. Питань. А ми говоримо, у нас була організаційна зустріч 4 грудня 2015 року. І я звернув увагу, як швидко відбувається поступ реформ у цій галузі в Україні. Сьогодні я хочу, я б назвав такий цифровим днем Верховної Ради України. Ви знаєте, що європейська стратегія єдиної цифрової системи, вона базується на такій політиці, доступ до усіх товарів і послуг і до, скажімо, до оточення, де цифри є, так мовити, рушійною силою для подальшого розвитку. Те, що стосується цифрової політики, перший міністр дигіталізації цифрування у Польщі, він представник Європейського парламенту, є от цих посадах. Хочу закликати вас звернути увагу на тих питань, які я вважаю дуже важливими для цифрової Європи, а також для цифрової України. Україна рухається в бік Європи. І найкращим висловами чи вираженням, скажімо, спільного шляху – це імплементувати різні єдині рішення і в той же час, які будуть реалізуватися в Європі і в Україні паралельно. І знов-таки, якщо йдеться про договір FTA, це є дуже правильну зону торгівлі, це дуже гарний початковий момент, але ми також маємо брати до уваги, що електронне урядування є кроком на шляху до гармонізації усіх правил. І це має бути, ми маємо робити набагато більш простішу систему, які будуть керуватися і регульовані, і нерегульовані гравці. Знову таки, як працює цифрова система, як множувачі. Ми маємо примножити потенціал цифрових чинників рухомих не тільки усіх галузях економіки, усіх секторів, не тільки у розвитку ІКТ. Ми бачимо сьогодні, що цей розвиток ІКТ має бути забезпечений усіх галузях, усіх секторів економіки. І тоді додаткова вартість, безумовно, вона буде спричинена вже розвитком таких цифрових факторів у всьому світі. Ці цифрові фактори, чинники створять вам додаткові можливості. Це базується на такому явищі, як, скажімо, обробка даних, яка є товчком для розвитку економіки, до збільшення продуктивності ваших підприємств, створює нові джерела, знов-таки покращує якість роботи транспорту і розвитку різних галузей і відкриття доступу до інтернет-послуг інтернету. Тому ви ж зараз стикаєтеся таким чином абсолютно новою економікою, де, скажімо, де платформи, вони забезпечують певні цінності, будемо так казати, мається на увазі, як те, що стосується і товарів, і послуг. І знов-таки, якщо економіка буде опікуюся усіми рішеннями, які направлені на допомогу користувачам у цьому оточенні. По-друге, це призводить нас до створення нових товарів і послуг, які повністю налаштовані на очікування та потреби користувачів. Це явище персоналізацію. Усе має бути персоналізованим. Але дуже часто це вимагає також знання про наші хобі, індивідуальні потреби, приватність. Тому з одного боку є потреба працювати на послуги, з іншого ми розуміємо, як наша приватність монетизується. Але з іншого боку треба захищати цифрові я, нашу ідентичність. І тому ми повинні захищати приватність. А також довіра є фундаментом нової цифрової економіки. Саме довіра може будувати структуру нових державних послуг в охороні здоров'я через e-health, в освіті через нові форми освіти,
розповсюдження даних, відкритих даних, а також інформації для освіти громадян, а також знань. Це культурна робота через нові європейські, я сподіваюся, українські правила захисту авторських прав, щоб захищати авторів, а також чітко визначати, що є публічним доменом, а також нові правила для датамайнінгу і нових правил для освіти та досліджень. Очевидно, що розвиток великих даних, персоналізація товарів і послуг, захист даних та цифрова безпека є дуже важливими в проблемі доступу до інтернету і глобального з'єднання, бо а також з'єднання, яке і між з'єднання різних пристроїв збільшує інвестиції в інфраструктурі для того, щоб збільшити розвиток в майбутньому економіки взаємопов'язання. Це необхідність розуміти в тому, що оператори повинні досягти завершення роботи по 3G, як зроблено в Києві, а також почати процес 4G і навіть 5G, де трафік надасть нам можливість поєднуватися за секунди, в мілісекунди. Інтернет змінив наше життя економічно, соціально і приватно, змінює нашу позицію як споживачів, як виробників, як працівників, майбутня роботизація наших навичок, але і як громадян. Це саме шлях освіження та нового поштовху для демократії, розуміння, що таке нове громадянство для нових можливостей участі в демократії, участі в усіх консультаціях та процесі прийняття рішень для того, щоб громадяни стали джерелом знань для держави і уряду. Ваш український досвід, пов'язаний з Майданом, може використовуватися в нових інструментах технологій, де демократія така, яка дає можливість всім брати участь. І такі рішення електронного урядування повинні бути в Україні просунені, але для цього треба реформу адміністративну, для того, щоб давати кожному ідентичність та рішення були корисні для користувачів і для уряду, і для громадян. І наші мрії про Україну такі, щоб Україна мала міжорганізаційну співпрацю, бо цифровий вік для нас складний, але треба змінити парадигму. Це унікальна можливість рухатися від відкритих творчих рядів до відкритого суспільства, відкритого уряду для економіки, де будуть нова співпраця, нові конкурентні спроможності для того, щоб змінити парадигму на нову технологію, нову модель соціоекономічної моделі розвитку. І це є ключовою для розвитку Європи в майбутньому. Це ключ одночасно, я повторю, в той же час для майбутнього України це також ключ. Дякую за вашу увагу і успіху в майбутньому оцифрованій Україні. Успіху на цей день, в цей цифровий день Верховної Ради. До виступу запрошується міністра інформаційної політики України Біденко Артем Ігорович. Будь ласка. Шановні учасники парламентських слухань, шановні народні депутати, шановні лідери громадського сектору, підприємці. Можна багато говорити про необхідність модернізації України. Ми говоримо про відсталість тих чи інших процесів, про пошук оптимальної моделі розвитку. Але безсумнівно одне, ми вже живемо в постіндустріальному та постінформаційному світі. Правила цього світу поширюються і на нашу державу також. Ключова задача сьогодні знаходиться не про те, щоб визнавати чи не визнавати ті чи інші стандарти, шукати термінологію, шукати, що нам робити, а про те, щоб
оптимізувати певні алгоритми та визнавати певні стандарти цифрового світу та адаптувати їх до нашого з вами життя. Я радий, що насправді є багато оптимізму у моїх колег, у державних службовців, і що склянка, мабуть, все ж таки наполовину повна. Що ми всі разом говоримо і працюємо, це найголовніше, працюємо над такими документами, як концепція популяризації України, стратегія кібербезпеки, концепція розвитку кабельних мереж України. Це довгий шлях, але він є і він надихає. Особисто мені надзвичайно подобається історія Центрального офісу інформації Великобританії. Це невеличка державна виконавча агенція, яка була утворена в 46-му році на місці Міністерства інформації і перетворилася за майже півстоліття на ефективний виконавчий офіс, а також майданчик збору коштів на загальнонаціональні кампанії. Серед, скажімо так, небюрократичних здобутків цієї організації – це канські леви за рекламні кампанії, це призи за фільми, які знімалися, які показували велич Британії. Але навіть той досвід і ті здобутки, які ця організація здобула, не утримали від реформи і від перетворення її на наступника, на передання функцій до секретаріату Кабінету міністрів. Цей досвід показує, що реформи, вони плинні і мають пройти певні етапи. І ми сьогодні їх розуміємо, і ми до них теж готові. Ключова ціль, місія Міністерства інформаційної політики України – це реалізовувати реформи та інформувати про них. В цьому плані наше міністерство бачить дві надзвичайно важливі реформи для нас, наших реформи. Це реформа урядових і взагалі державних комунікацій та реформа системи іномовлення. Що стосується реформи державних комунікацій. Минулого тижня Кабінет міністрів України розглянув концепцію такої реформи, підтримав її. І до кінця року ми будемо її реалізовувати. Реалізовувати, враховуючи стандарти та приклади Великобританії та інших країн Європейського Союзу. Враховувати ті принципи, які дозволяють говорити нам про впровадження діджиталізації чиновничого життя, бюрократичних інститутів та впровадження цифрових стандартів. Що стосується реформи системи іномовлення, ми хочемо ще раз подякувати 282 народним депутатам, які проголосували за закон про систему іномовлення і зробили можливою початок цієї реформи. До кінця кварталу ми її закінчимо, і мультимедійна платформа іномовлення України буде реалізовувати, доносити світу правду про Україну, реалізовувати ту державну політику, яку ми прагнемо, і доносити інформацію про реформи. Також необхідно сказати, що розпочата робота над розробкою та впровадженням концепції популяризації України, вона тісно пов'язана з системою іномовлення. І цей документ сьогодні проходить погодження, він пройшов нашу громадську раду, я бачу представників нашої громадської ради, ми це обговорювали. Я думаю, що популяризація України, вона тісно пов'язана з тим, щоб вступати в цифровий світ, з тим, щоб комунікувати різним органам, нашим колегам і реалізовувати не тільки наші реформи, але й реформи інших відомств і доносити до них інформацію. Дякую за увагу. Дякую вам. На виступ запрошується голова Ради Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС Ошурова Леоніда Михайловича. Запрошую до слова. Будь ласка. Шановний головуючий, шановні народні депутати, шановні учасники парламентських слухань. Користуючись нагодою, хочу висловити свою повагу до присутніх у залі всіх, кому не байдуже, яким чином будуть здійснюватись реформи та подальший розвиток країни. Під час свого виступу я хочу привернути вашу увагу до питань вдосконалення державного управління галузі, а також питань щодо створення в Україні ефективної та діючої системи управління телекомунікаційними мережами. Сьогодні Україна розпочала свій рух з історичного перехрестя по шляху перетворення суспільства, створення національного економічного комплексу, інтеграційних кроків в загальний світовий європейський простір в різних сферах, однією з яких є сфера інформаційно-комунікаційних технологій. Гармонізація в галузі ІКТ функцій держави і ринку на нових засадах – це ключ до вирішення проблем розбудови інформаційного суспільства, піднесення його до відповідного рівня. На мою думку, саме утворення центрального органу виконавчої влади, відповідальне за формування та реалізацію послідовної консолідованої державної політики у сфері ІКТ, необхідний зараз крок для забезпечення стратегічних інтересів
та міжнародної конкурентоздатності України. Майже два роки в країні триває антитерористична операція або гібридна війна, яка виявила критичну залежність органів управління держави та, зокрема, силових відомств від сталої роботи телекомунікаційних мереж, а також їх взаємодії між собою. В таких умовах виникає потреба оперативного реагування на критичні пошкодження мереж, відновлення зруйнованої телекомунікаційної інфраструктури та своєчасне створення альтернативних резервних каналів зв'язку для забезпечення гарантованого надання телекомунікаційних послуг в інтересах національної безпеки, оборони держави. Однак слід зауважити, що на сьогодні в державі відсутня ефективно діюча система оперативно-технічного управління телекомунікаційними мережами, яка має забезпечувати стале функціонування національної інформаційно-комунікаційної інфраструктури в умовах надзвичайних ситуацій, надзвичайного та воєнного стану. Складові такої інфраструктури показані, відображено на слайді. Ця інфраструктура належить до критичної інфраструктури держави та має забезпечити стале і безпечне функціонування усіх її складових частин, що взаємодіють між собою, та надання електронних комунікаційних послуг для задоволення потреб державного управління, національної безпеки, оборони, цивільного захисту, прав громадян на комунікації і можливість отримання екстреної допомоги та інформації повіщення за будь-яких умов. Національний центр оперативно-технічного управління телекомунікаційними мережами має здійснювати постійний моніторинг стану всіх складових частин інфраструктури електронних комунікацій, забезпечувати аналіз, моделювання, планування і реагування на будь-які надзвичайні події місцевого, регіонального чи загальнодержавного рівня. Відповідно до діючого закону України про телекомунікації, саме на центральний орган виконавчої влади в галузі зв'язку покладається відповідальність за забезпечення сталості телекомунікаційних мереж в період надзвичайного стану, а для забезпечення можливості оперативно-технічного управління мережами загального користування всіх операторів телекомунікацій в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного та воєнного стану має бути в країні створений Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій України, і реалії сьогодення свідчать про нагальну потребу мати в державі такий центр. Спираючись на вище зазначене, пропоную внести до рекомендацій за результатами парламентських слухань в частині завдань Кабінету міністрів України питання щодо створення, перше, центрального органу виконавчої влади, відповідального за формування та реалізацію послідовної державної політики у сфері ІКТ та зв'язку, а також Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій України. Дякую за увагу. Дякую. До слова запрошується голова правління Асоціації підприємств інформаційних технологій України Шнурко та Бокової Еліни Володимирівни. Добрий день, шановні колеги. Я вдячна всім, хто сьогодні прийшли. І в мене до всіх є запитання. Хто знайомий з теорією сингулярності Капіца щодо фазових переходів у розвитку цивілізації? Підніміть, будь ласка, дуже швидко руки. Ура! Ну, якщо ви не почули знайомих слів, то не страшно, вже потрібно читати. Справа в тім, що цей фазовий перехід має безпосереднє відношення до наших парламентських слухань. Доказано, що в цивілізації в цілому притаманні фазові переходи, зокрема в індустріальної до інформаційної. Ми зараз у переході, він ще не зробився. І ключове слово в цьому те, що переход здійснюється в цілому для цивілізації. Це означає, що один народ чи країна не можуть перейти окремо, лише разом. Інакше народ чи країна зникають, так як зникли, наприклад, індейці в Сполучених Штатах Америки. Країни ООН вимірюють показники готовності до інформаційного суспільства. Фактично, за комп'ютерною, телекомунікаційною, інтернет та суспільними напрямками відбувається планування розвитку країн на людському, регіональному та технологічному рівні. Встановлюються глобальні правила гри, за якими здійснюється гармонізація підходів. Наприклад, у навчанні кіберзахисті, взаємодії громадян з владою, подоланні загроз корупції. Тобто до програми гармонізації з ЄС можна додати ефективні плани розбудови інформаційного суспільства і отримати програми розвитку з відомими показниками для кожного боку життя людини, суспільства та країни. На жаль, зараз, може, покажуть мою діаграму,
Там зведені всі рейтинги, про які сьогодні вже згадувалось, вони нормовані, тому можна порівняти. Тобто всі вони мають негативну тенденцію, і Україна переміщається до останніх місць протягом останніх 10 років. Це означає, що якщо ми не сконцентруємося і не приєднаємось до цивілізаційного світу, то він піде від нас, і ми його ніколи не доженемо. Підтримуючи реформу ІКТ як базис розвитку інформаційного суспільства, зокрема закон про електронні комунікації, наполягаємо на необхідності одночасного прийняття сучасного комплексу законів та відповідних підзаконних актів щодо формування нових підходів в питаннях впровадження інформаційних технологій та кіберзахисту. Незважаючи на зовнішню агресію, дозвольні структури, зокрема СБУ та Держспецзв'язку, йдуть шляхом заперечення впроваджень технологій та пристроїв. Забезпечення впровадження повинно бути дешевше, ніж ціна обладнання, і не змінювати ціну пристрою на порядок вгору. Уявіть собі, що IP-телефонія до сих пір не можна приміняти в Збройних силах України. А заперечувальні застарілі підходи не дають можливості надати дозволу на експлуатацію сучасних засобів зв'язку, наданих за американською допомогою. Ми шокуємо весь світ, але процеси лише затягуються. Усі перевірки державних установ щодо інших державних органів і військового управління повинні впровадитись безкоштовно за рахунок утримання. Сьогодні держустанова подає керівні документи спецзв'язку підрозділам Генерального штабу та Міноборони і другим силовим структурам. Це означає, що комерціалізація державних процесів вже подолала якісь там різноманітні відмінності від бізнесу. І, мабуть, там теж врахується і біда, та інші признаки ефективного бізнесу. Окремою програмою мають бути стандарти НАТО з точки зору розвитку ефективності зв'язку та управління армією. СБУ та Держспецзв'язку необхідно терміново розглянути питання щодо впровадження на рухомих пунктах управління захищеної Wi-Fi-мережі, що дозволить широко використовувати телекомунікаційні сервіси на польових пунктах управління. І це означає використання цих самих технологій стандартів НАТО, які ми всі хочемо поймати з точки зору боєздатності нашої армії. Необхідно також терміново усунути спротив сертифікаційної мафії, що вигадує нові перешкоди на визнанні європейських стандартів. Наші асоціації з цим стикаються кожного дня. IT-продукція митниця дуже часто розмітнює в кілограмах, що призводить до додаткових корупційних зловживань. Держава і суспільство несуть величезні втрати через тіньовий імпорт. Окрім митного контролю, вважаємо важливим допуск до торгівлі за умови реєстрації розрахункових операцій на всьому шляху товарів від кордону до споживачів. Технологічні засоби на зразок ім'я-кодів можуть бути також рішенням по запобіганню контрабанди, насамперед мобільних пристроїв. Таким чином, саме сучасні програми розвитку повинні надати Україні шанс на участь у світовому цивілізаційному сценарії та забезпечити реалізацію громадян на регіональному рівні. Я бажаю Україні своїх досягнень. Дякую. Дякую вам. До слова запрошується генеральний директор Microsoft Україна Васильєва Надія Борисівна. Будь ласка. Дуже дякую. Шановні колеги, по-перше, хочеться привітати всіх з тим, що ми зібралися, і дуже радую, що нас досить багато. З іншого боку, хотілося б висказатись і про електронний документообіг, і про освіту, і про ІКТ, і про хмарні технології, а саме про партнерство. Тому що партнерство, коли всі зацікавлені у досягненні спільної мети, напевно, це те партнерство, яке б розвивало нашу економіку і наше ІКТ. На жаль, насправді у нас це не працює. У нас конкуренція недосконала, і це, в принципі, і проблеми нашої також галузі. Але сьогодні я хочу поговорити про кібербезпеку. І чому? Тому що для розвитку цифрової економіки українська держава повинна забезпечити довіру від бізнесу, громадськості та інвесторів. А для цього кібербезпека повинна бути на високому рівні. На сьогодні, на жаль, з розвитком інтернету, цифрового середовища одночасно з корисними сервісами зросла кількість способів, як зашкодити їхній роботі, і ви знаєте про це по минулим 2 роках. У розвинутих країнах кіберзахист є буденною складовою життя, так само, як і необхідність зачиняти двері, коли ти виходиш з дому. Для нас, як для держави з європейським прагненням, кібербезпека має стати теж одним з пріоритетів, оскільки кіберпростір безпосередньо впливає на функціонування економіки, військового, соціального та інших секторів.
На жаль, Україна вже не перший рік поспіль очолює світовий антирейтинг найбільш небезпечного кіберпростору. Прикро визнавати, що ми є певною чином загрозою для всього світу, виступаючи джерелом кібератак, ботнетів і шкідливих програм. Питанням кібербезпеки все частіше піднімається на державному рівні, що є добрим знаком. Так, у грудні 2014 року компанія Microsoft підписала угоду про програму співпраці з питань безпеки з Держспецзв'язком. Безкоштовна підтримка надається найбільшим центром у світі кібербезпеки, який знаходиться в кампусі Microsoft в Сіетлі. Зміцнення кібербезпеки було визнане одним з пріоритетів Української національної стратегії реформ 2020. А 27 січня президент України Петро Порошенко запропонував створити національну систему кібербезпеки. Проте важливо пам'ятати наступне. Ми можемо вивчати найкращий досвід передових країн світу, залучати провідних вчених, фахівців з кібернетичної безпеки, так би мовити, будувати міцну фортецю для української кібербезпеки. Та можна побудувати міцні стіни, а двері залишити крихкими. І те, що відбувається сьогодні в неструктурованому просторі, в тому, що не описані бізнес-процеси, це саме ті відкриті двері. Такими крихкими дверями у нашій фортеці кіберзахисту буде слугувати в тому числі і неліцензовані програми забезпечення, рівень використання якого в нашій країні становить, по оцінкам міжнародних організацій, більше 80%. Результатом використання піратських програм може бути і відкриття шкідливих програмами і хакерами доступу до конфіденційної інформації на комп'ютерах державних службовців, розкриття секретних даних про торгівельну економічну діяльність та також воєнні таємниці. Таким чином під загрозою опиняється національна безпека нашої країни. За нашими дослідженнями, кожен другий представник